Доглянуті яскраві будинки, ландшафтний дизайн на подвір'ях, бібліотека, парк, будинок культури, бездоганний асфальт на дорогах і навіть п'ятизірковий готель у вишуканому стилі. Ласкаво просимо до українського села! Велика Добронь, що в Ужгородському районі Закарпаття, стало не просто заможним селом, а місце, яке вабить інвесторів та бізнесменів. Це люди самі зробили. Почалося все з картоплі. Саме з городів Великої Доброні перша картопля ще наприкінці травня потрапляє на прилавки всієї країни. А все тому, що підприємливі селяни швидко зметикували. Із землі можна взяти два врожаї. Вибирається картошка з ґрунту, проверяється молода картопля, і на місце картоплі саджається цей перець. Сторіття вже можна. За 25 кілометрів звідси вже починається Угорщина, де не уявляють свою кухню без меленої паприки. Звідти й потрапив овоч на українські городи. Саме з нього і 100 років тому почався золотий вік Великої Доброні. Всі жителі села вирощують особливий сорт перцю, сушать його і мелють на паприку. 200 тонн виходить за рік, по 200 кілограмів з кожного подвір'я. 100 гривень за кілограм оптом. За рахунок перцю зимою люди виживають. Комунальні послуги можуть заплатити. Найстаріший житель села Ференс Хіді розповідає, що все своє життя робить ароматну спецію. 37 років. З дитинства. Скільки перемелює за сезон Ференс Ференсович і не порахує, тому що перець тут ще й внутрішня валюта. То немає грошей, дає мені перець. З кілограму виходить 100 грам. Частину продукту обов'язково лишає собі. Впевнений, що завдяки червоній спеції і не хворіє. Лікар мені сказав, що зі здоров'ям ніяких проблем, тільки щоб не пив. Аби добронський продукт транспортувати по всій країні, у спеціально обладнаному цеху спеції фасують в упаковки. До наступного врожаю покупці розбирають всі до останньої. Адже в сусідніх селах паприка рости не хоче. Чомусь не так переживається, як у нас. Та хоч у селі примхливий овоч родить щороку, працьовиті жителі Великої Доброні живуть не тільки за його рахунок. Нещодавно класичні сільські вибоїни вкрили асфальтом. Гроші на матеріал дав колишній житель села, а от на оплату роботи не вистачало. Люди самі з лопатами ходили, закатували, робили. Збиралися по 30-40 чоловік даже. І робили от ці бордюри до воду робилися. Так. Що це? Це люди за свої земельні паї дістають відсотки. Хто зерном, хто грошима. Виявляється, це ще одна стаття прибутку. Велика аграрна компанія орендує в селян родючу землю. За один гектар 8 центнерів зерна дають. Це досить нормально. Не пропадає жоден клаптик землі. Навіть на місці старого колгоспного саду побудували притулок для 70 дівчат-сиріт. Дівочок 63. Гроші на будівництво виділила громадська організація. Але... Вона вже зараз самоокупається. Имеем 28 крупнорогатого скота, 40-50 свиней, имеем 300-400 курей, имеем 10 парников. Власне господарство забезпечує дітей не лише їжею. 25-30% продаем. Молоко, м'ясо, мед. Можем покупати такі товари, такі продовольственні товари, які можемо кормити дітей. Ми ж не можемо вирощувати ріс, не можемо вирощувати банани. Мабуть, у господарському підході і є секрет процвітання Великої Доброні. На підтвердження цього – п'ятизірковий готельний комплекс, який з'явився на центральній вулиці села. Здавалося б, навіщо селянам готель? Але власник Йосип Раті все продумав. У нас в регіоні 3 прохідних пункти на Венгрії, на Європу. Люди, які чекають на перепускних пунктах, із задоволенням зупиняються на відпочинок категорії люкс. Вони іщуть себе місце перед границею, де поночувати, поставатися і свіжими силами йти в очередь стояти. До того ж, до жителів Великої Доброні часто навідуються родичі з Угорщини. Просто не хочуть йти і що нагружати родственників. А ще угорці приїжджають сюди спеціально на банкети і святкування. Фінансово їм більш вигодніше. У селян своя вигода. Чим частіше зупиняються гості, тим більше прихильників у місцевої паприки.
Хто знає, можливо, скоро спеція з перчинкою стане відома далеко за межами України. Все-таки до Європи якихось 25 кілометрів. Наталія Івчук, Ігор Дерев'янко. Ранок з Україною.